Сьогодні на подвір'ї 123-ї школи зібрались рідні і близькі загиблого героя Андрія Шияна, його бойові друзі, однокласники і вчителі. В пам'ять про бійця тут сьогодні відкривали меморіальну дошку. Це був дуже веселий, життєрадісний юнак, цілеспрямований, завжди активно брав участь у всіх заходах. Учень, про якого згадують завжди із посмішкою і з радістю, який навколо себе згуртовував своїх однолітків, друзів і завжди вмів повести за собою друзів. Людина, яка усвідомлена прийняла рішення про участь в антитерористичній операції, яка свідомо обрала свій шлях воїна-захисника. Школу не обійшли втрати. Сьогодні на її фасаді з'явилася вже третя меморіальна дошка на честь випускника школи, який загинув в АТО. Андрій Шиян був бійцем 40-го батальйону територіальної оборони. Имея два вищих образования, имея прекрасну сім'ю, имея прекрасних дітей, уваження в обществі, но і имея также повышенное чувство патріотизму, Андрій не остався вдома. Он встал на защиту нашей Родины. Благодаря Андрею и таким, как Андрей, над нами сегодня не разрываются снаряды. Над нами сегодня мирное небо. Юрій Синьковський вручив дружині Андрія Шияна неотриманому бійцем за життя військову нагороду – хрест 40-го батальйону. Должны помнить, должны знать. И не год, не два, а большой промежуток времени. И пока он здесь, мы сильные, мы со всем справимся. Присутні вшанували пам'ять героя хвилиною мовчання.